Привіт! Ви дивитеся «Арт-центр». Як сказав колись Архімед, дайте мені точку опори, і я переверну землю. Від точки, яку нам дадуть або яку ми самі знайдемо, справді дуже багато залежить, ну, наприклад, у тій же фотографії. За словами ромненського художника Валерія Дядюри, який привіз у наш музей-студію фотомистецтва виставку своїх світлин під назвою «З балкончика», оцей балкончик як точку для знімання міст знайшов випадково, коли одного разу просто вийшов туди попити каву, і от попиваючи її і спостерігаючи за тим, що відбувається у дворі, він звернув увагу, що от з точки, в якій він перебуває, можна нахапати доволі непогані кадри. Балкончик як точка для знімання цікавий у багатьох значеннях. По-перше, незвичний ракурс мимохідь приваблює око, тому що ми звикли до планів, які нам відкриваються, коли перебуваємо з людьми на одній горизонтальній лінії, тобто лоб в лоб, що також непогано, але часом хочеться нових візуальних вражень. По-друге, балкончик як точка для знімання дозволяє фотографувати людей у їхніх найбезпосередніших реакціях і позах. Адже оскільки вони і гадки не мають, що в цей час їх знімають, то й поводяться так, як поводяться завжди. І саме ця природність поведінки приваблює нас у цих знімках, бо дозволяє спостерігати життя, як воно є, без постановочної надуманості і пафосу. Все і почалося з тієї роботи, там, де дідусь сідає на велосипеда з тінню. Це перша була робота, де я декілька фотографій зробив, і зацікавило мене саме головне, не стільки дійство, це коли дідусь сідає на велосипеда, а тіні. Коли я зробив ту роботу, то я задумався, чому б не продовжувати. І так воно само собою. Я працюю в тій кімнаті за комп'ютером, як фотограф, працюю в тій кімнаті за комп'ютером, де знаходиться і цей же ж балкончик. На цій виставці представлено 50 світлин, які були зроблені впродовж 6 років. За словами фотохудожника, насправді у цій серії з балкончика їх зроблено набагато більше і, в принципі, крапку ще не поставлено. Валерій вважає, що про життя, яке відкривається з балкончика, він сказав ще не все. Ви знаєте, мені здається, що ці світлини Валерія Дядюри, вони дозволяють нам його очима поспостерігати за життям, яке от проходить повз нас, але колорит якого ми не завжди помічаємо. Можливо, вони підштовхнуть от когось з тих людей, які були на виставці, уважніше придивлятися до того, що відбувається довкола. Також не виключаю, що, можливо, от результат таких цих обсервацій і спостережень ми побачимо згодом у цьому ж музеї-студії фотомистецтва. Але, звичайно, це вже буде інше прізвище, інша назва, інші світлини. Але головне – зовсім інше бачення. Звідки беруться художники? Ви знаєте, от я недавно собі подумала, що, до прикладу, якщо на юристів, дантистів чи економістів вчаться після школи, то для того, щоб стати художником, починати треба все набагато раніше, і от ще з маличку треба відвідувати різноманітні художні школи. У нашому місті одним із найстаріших закладів, де вчать дітей не просто малювати, але й інакшими очима дивитися на цей світ, є Хмельницька дитяча школа образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва, який у цьому році, до речі, виповнюється 50. Я думаю, якщо б от ви колись проходили від Ангела Скорботи отак в напрямку до музучилища, то ви б мали звернути увагу на такі величезні вікна, де доволі часто можна побачити роботи учнів цієї школи. І от за цими величезними вікнами, власне, і розташована велика просторова виставкова зала, де також відбуваються виставки як учнів, так і їхніх викладачів. Також це можуть бути їхні спільні виставки, такі проекти також дуже цікаві. І от про одну із таких спільних виставок ми хочемо сьогодні вам розповісти. Це виставка Марини Дударчук і її учнів. Ці
ця виставка привертає увагу тим, що вона різна. Ще пак, адже на ній експонується 23 роботи самої викладачки, так і 123 роботи її учнів, і колишніх, і теперішніх. Різні техніки виконання, різні стилі, є більш впевнені, і начеб ще не зовсім сміливі. Але, як не дивно, можливо, цим і цікаві, адже невпевненість, виправдана віком, вона також має свою принадність, тому що ми шукаємо, ми досліджуємо, ми відкриваємо для себе цей світ. Ви знаєте, так багато дітей стали художниками, от просто тими, що закохані в мистецтво, ті, що продовжують працювати, і навіть не обов'язково професійно. Я маю на увазі, просто виставляються, заробляють гроші, продаючи свої роботи. Ні, іноді працюють в зовсім інших сферах. Але образотворче мистецтво для них – це відрада для душі, для спокою, для того, щоб отримати якесь естетичну насолоду, якусь насолоду, якесь задоволення. Ну і надзвичайно парадоксально, що от, власне, у Маріни Володимирівни, яка переважно працює в образотворчому мистецтві, да, це живопис, навіть розпис тканини, це розпис, правда? Але вона випустила стільки дітей, які стали потім дизайнерами, професійними архітекторами. Коли я тут викладала історію мистецтв, то діти, яких вона навчала, 3-4 клас, вони приходили до мене на уроки. І ви знаєте, вони залюбки бігли до неї на уроки, тому що це було цікаво. Ви розумієте, коли діти з радістю приходять до вчителя, і коли під час навчання їх не штурхають, їм не кажуть «робите, робите, робите», а десь підкажуть, десь зацікавлять, десь похвалять за те, що ти так придумав, це надзвичайно цікаво. Ось тут є роботи однієї, ну, надзвичайно талановитої дитини, це Олівія Гуменна. Вона ще не вчиться ні в якій школі, ні в загальноосвітній, ні в художній. Ну, не виходить родині віддати дитину вчитися, але вона малює. Вона таке малює, і отам цілий стенд, і пів цього вітрини її роботи. А саме головне, що там такі дивовижні коротульки, от від такої до такої. Оцими малесенькими пальчиками шестирічна дитина, то ще ж меншенька була, вона їх робила, вона робить ручки, ніжки, очка, причому око складається з яблука, кришталика і ще і точечку ставить. Ви зараз підійдете і подивитесь, це дивовижно. З чого ти починаєш малювати? Як це от почати, щоб воно таке от все, як в тебе? У всіх художниках це по-разному. Вдохновенню, коли ти щось бачиш, так, ну, всякі там красиві передачі, там, де багато природи. У мене є і хуже роботи. Я їх от не хочу нікому і показувати. Марина Володимирівна Дударчук сама як майстриня відбулась, як творча особистість. І сфера її зацікавлень – це живопис, ну і розпис на тканині. Є в неї і гарячі батики за моєю спиною, от там у неї є диптих, це чарівні півонії. Що таке гарячий батик – це надзвичайно складна техніка. Холодний батик – це легко. Взяв, розтягнув прекрасно шовк і почав по ньому малювати спочатку резервом, а потім заповнювати чарунки кольором. Гарячий батик, він робиться майже так, як робиться писанка. Треба кожен колір для того, щоб зробити багатоколірний твір, потрібно обов'язково його резервувати і варити в певній фарбі. І тоді тільки з'являється розмаїття на полотні. Ну і, власне, це, що вона вміє, знає, вона передає дітям.
каждый раз думаю, ну нет, уже тяжело, уже больше не могу. И каждый раз просыпаюсь утром и опять вспоминаю эти глазки этих детей, вот, что они все ждут, и что нужно идти к ним, и что-то рассказывать, что-то показывать, что-то чему-то учить. Я знаю, что они... Было такое время, когда я приходила в школу, вот, подхожу к дверям, они стоят возле дверей уже за полчаса до начала урока. Вот. А я уже думала, как мне там дальше эту работу делать, как мне там дальше работу делать. Вот. У них прямо все отгорелось, и было желание, и все. Поэтому ну, невозможно остановиться. Художник – это как поэт. Вот, и он как бы не может не рисовать, так же, как поэт не может не писать стихи. Потому что то же самое живопись – это та же самая поэзия. Потому что просыпаешься и хочешь как бы изложить. И бывает тяжело на душе, у меня очень были тяжелые моменты в жизни. Вот, когда, как Анри Матисс, у которого тоже была тяжелая жизнь, вот, и который смог спасаться вот, именно с творчеством, искусством, когда он брал карандаши и кисточки в руки, вот он забывал обо всем, вот, и рисовал прекрасные картины, выкладывал прямо такой вот яркие какие-то мазки. Люди себя ищут, и это хорошо, что так много разных направлений и разных стилей, образов. Замечательно. Побільше в нас було таких фестивалів, щоб почаще люди ходили, де б не хворіли. Може, ми хотіли б жити. Знаєте, хочу вам сказати, що відкриття цієї виставки відбувалося у такій піднесеній і позитивній атмосфері. Все-таки атмосфера – це щось таке, що ти його штучно не створиш. І я от бачила, як було багато в цей день таких усміхнених і просвітлених облич. От видно було, що людям подобається от перебувати там, дивитися на ці роботи, обмінюватися думками. Ви можете скласти про цю виставку і своє особисте враження, якщо прийдете на неї подивитися у виставкову залу Хмельницької дитячої школи образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва «Одне слово» на Проскурівську, 65. Ну а я на цьому з вами прощаюся. До зустрічі наступного тижня. До побачення.